Справжній фільм жахів у багатоповерхівці на Харківщині. Навіть поліцейські ледве не зомліли від побаченого. Спершу у квартирі знайшли напіврозкладене тіло господаря, а коли розбирали купи сміття, натрапили на ще більше страхіття. Муміфіковану дружину власника, яка зникла ще 8 років тому. Стали вибирати цей мусор і наткнулися на ще один труп. Те, що вони знайшли, це були кості і клок волос, завернуті. У Києві справжньою катівнею став ліфт. Посеред білого дня у кабіні підйомника неадекватний чоловік зненацька накинувся на свою сусідку. Спочатку убив 66-річну жертву молотком, аж поки не зламав його об нещасну. А потім ще й пошматував понівечене тіло кухонним ножем. Жінка лежить десь головою, вся в крові, спідниця вся піднята, коротше, страхіття. А в Чернігові звичайний дощ обернувся для містян справжньою катастрофою. Затоплені городи та подвір'я, десятки знищених автівок. Один багатоквартирний будинок взагалі ледь не завалився, мешканців довелося відселяти. Люди звинувачують в усьому зливову каналізацію і місцеву владу, яка лишила їх із бідою на самоті. Ми не живемо, жити нам негде. Це спасибо друзям, сусідам, знайомим, які одягли нас і обули. Мы во всем чужом, это не свое. Вся наша одежда, все наше имущество полностью под ноль испорчено. Комиссия пришла и сказала, что ковры – это предметы роскоши. Стулья высохнут, их можно использовать дальше. Столицю налякало зухвале вбивство. У центрі Києва посеред білого дня розстріляли чоловіка. У нього випустили щонайменше 8 куль. Загиблий виходець із Азербайджану, помічений у кримінальних колах. Не виключено, що публічна розправа – це помста. Злочинець вийшов з автомобіля, в нього вже була зброя, і він вистрілив на підході, потім кілька разів в упор, коли вже постраждали, лежав на землі. Вочевидь, від такої напруженої криміногенної обстановки укупів вже не витримують нерви. Принаймні один точно озвірів. На Київщині під час перевірки документів патрульний покусав чоловіка. Постраждалий тепер всерйоз побоюється, що підхопить сказ. Його це розмутило, почав кричати, перепалка. І в процесі говорить, я тебе за нос зараз укушу. Говорю, як ти мене укусиш? Ну так, раз і цапнув мене за нос. Гангстерські розбірки на Сумщині. Біля кордону розстріляли 3 бізнесменів із Запорізької області, а тіла закопали на соняшниковому полі. Жорстоких убивць поліцейських впіймали за кілька днів. Ними виявилися колеги загиблих контрабандистів. За версією слідства, чоловіки нелегально переправляли в Росію партію запчастин до сільгосптехніки. Їх взялися переводити через кордон місцеві, але щось пішло не так. Планували перемістити товари до Російської Федерації за допомогою тих осіб, які наразі затримані. А в обставинах, де, на якій стадії в них виникли, це одна з версій є. В одних вже спитати ніколи неможливо, а зрештою поки йде спілкування і наразі вони не щирі. Містика на Рівненщині. Проклятий поворот продовжує забирати криваву данину. На одному й тому самому відрізку дороги постійно трапляються моторошні аварії. Цього разу за один день сталося одразу 2 ДТП. Спершу злетів у кювет пасажирський автобус, постраждало 8 людей. А коли його намагалися витягти, сталося неймовірне. У розбитий транспорт на повній швидкості влетів позашляховик. Просто бачите, який поворот тут. Крутий поворот. Ну що то, смішки. У нас тут церква, згодня за церкву. То хай би тут міліцію поставили. Люди, скаменіться. Віде, що робиться? Люди гинуть. У Харкові намагалися вбити відомого бізнесмена, власника фармацевтичної компанії. Зловмисники замінували авто 58-річного чоловіка. Вибухівка здетонувала на ґрунтовій дорозі. Під нижчим утворилася величезна вирва. Кузов машини перетворився на брухт, але сам бізнесмен, його охоронець та водій дивом залишилися майже неушкодженими. На даний момент житті і здоров'ю потерпівшим нічого не угрожає. Видимих тілесних повреждень нет, кроме следов крови на одежде и ссадин. С ними работают следователи. Дніпропетровщиною знову розгулює маньяк. Більше доби, десятки добровольців, 2 правоохоронців, кінологи з собаками, водолази та авіація розшукували зниклу 13-річну школярку.
Її таки знайшли неподалік дитячого табору, мертву. Невідомий нелюд пошматував дівчинку ножем і викинув скривавлене тіло у затоку Каховського водосховища. Ми відпрацьовуємо всі версії, але є дві основні версії з них у поліції на цю годину, а саме це скоєння злочину з корисних мотивів, тому що зник телефон дівчинки, і інша версія – це спроба зґвалтування. Нелюда поки не впіймали, тому поліція просить батьків бути дуже обережними і в жодному разі не лишати дітей без нагляду.